Середина літа, а в школах нашого міста кипить робота. Навчальні заклади готують до 1 вересня. Міняють вікна, двері та меблі, фарбують підлогу та клеють шпалери. Ремонтними роботами власноруч не гребують і батьки школярів, аби зекономити. Про підготовку до нового навчального року у школах – далі в матеріалі. Другокласниця Оля Таборовська уже скучила за школою. Хоч до початку навчального року ще далеко, прийшла подивитись, що відбувається у її класі. Стіни обдерті, парт немає, дошки теж, в кабінеті ремонт. Школи готуються до нового навчального року. Дівчинка з нетерпінням чекає 1 вересня, адже тоді її клас буде гарний. Шайки в нас на свято, завжди є шайки. Класні. Ремонт у класних кімнатах батьки роблять переважно власним коштом. Роблять підвісну стелю, міняють двері та меблі, шпаклюють стіни, клеють шпалери. Майже всі роботи виконують самотужки. Кажуть, хочуть зекономити. Я думаю, в межах десь 5-6 тисяч ми маємо вкластися, тому що матеріали ми маємо купляти і ми хочемо, щоб вони були якісні, не десь брати, де дешевше і де незрозуміло, звідки привезене. Тому трошки і вкладемось. Важко, звичайно, важко, тим більше в сучасних умовах це. Але намагаємось, бо це для дітей. Робота кипить по всій школі. У будівлі майже 40 років не робили капітального ремонту. До ладу приводять хол, медичний кабінет, коридори, міняють і вікна. Їх у школі близько 400. За рахунок саме грантових коштів, які отримала міська рада, іде заміна абсолютно всіх віконних блоків. Це така неоцінений вклад в цьому році в наш заклад, тому що самотужки, це потрібно було б років 15, щоб ці всі вікна замінити. Також буде відбуватися частковий ремонт даху теж за бюджетні кошти. Поратись з усім планують до початку навчального року. Якщо затишними класними кімнатами діти забезпечені будуть, то зі спортивним майданчиком усе не так просто. Той, що є на території школи, замалий та незручний, і спортивної зали на всіх теж не вистачає. Навантаження на спортивну залу було занадто велике. Це 3 класи одночасно. Ви розумієте, що використати урок потужньо, ефективно, повністю до кінця неможливо при такому навантаженні. Розвантажити спортзал 25-ї школи міг би спортмайданчик, що біля сусідньої 18-ї загальноосвітньої. Цих 2 заклади мають спільний стадіон. Та є одне але. Нещодавно суд визнав виділення землі під спорткомплекс та багатоповерхівку поряд незаконними. Попри рішення Феміди, роботи виконують. Хотів би звернути увагу на той момент, що будь-яких рішень суду про заборону будівництва до даної пори не існує. Крім того, позивачі ще окремо звернулися до суду. Буквально 18 липня, це декілька днів назад, з клопотанням про забезпечення позову, де просили заборонити проводити будівництво. Їм було відмовлено в задоволенні цього клопотання, тому будівництво проводиться законом. Приблизно 200 дітей він буде поміщувати. Там буде 5 різних майданчиків, полів. Це мрія, думаю, абсолютно кожного закладу, кожного директора мати біля себе такий комплекс. Поки одні дорослі наводять лад у школі, а інші ведуть бої за спортмайданчик, Оля готується до школи. Займається англійською, читає та пише. Шкільну форму та портфель батьки їй уже придбали. Тетяна Орлова, Олександр Малий, новини телеканал «Віта».